Олег Ляшко, Радикальна партія. Кожен, хто користується мобільним зв'язком в Україні, знає, наскільки це неякісний, ганебний зв'язок. У центрі Києва немає можливості поговорити. Продали по корупційній схемі 4G, украли мінімум 100 мільйонів доларів, поклали собі в кишеню. 3G не працює, у селах телефони не працюють. А ви розказуєте про розвиток телекомунікацій. Повна монополія і повне зловживання. Незаконно створена комісія, наглядач від президента очолює цю комісію, гроші з абонентів грибуть послуги найдорожчі у Європі за користування мобільним зв'язком, а якість мобільного зв'язка, наче в одному місці сидиш, неможливо ні додзвонитися, ні до мами, ні до рідних, ні до близьких, ні до кого неможливо додзвонитися. Тому ми вимагаємо демонополізації, рівних правил для всіх, покращення якості зв'язку, проведення нового тендеру на 4G і вернути вкрадені сотні мільйонів доларів українцям. Дякую.